продовжуємо сьогодні наші репортажі про світові відзначення 50-ліття Світового конгресу українців. Тим разом розмова з президентом Євгеном Чолієм про свято відзначення у Південній Америці. Дорогі глядачі, вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Сьогодні маємо надзвичайно велику приємність і честь вітати президента Світового конгресу українців, який нам розповість про відзначення 50-ліття Світового конгресу в Бразилії. Пане Євген Чолій, президент Світового конгресу, вітаємо вас на нашій передачі. Ми вже чули від пана Романєва про це все, що відбувалося у Києві і у Львові, ну і також і в Нью-Йорку. І дуже цікаво, що ви таке відзначення Світового конгресу також справляли у Бразилії. В який спосіб ці відзначення відрізнялися від того, що було попередньо? Я думаю, що в Південній Америці питання, над яким головно застановлялися панелісти, це питання вивчання української мови. Як я якраз в той час, коли я перебував в Бразилії, дуже цікаві вони пережили такий успіх в тому, що в їхньому університеті 15 професорів української мови дістали відповідну акредитацію, щоб могти вивчати українську мову в університеті і на це мати відповідні документи і акредитацію з університету. Так що це є дуже важливий такий момент, оскільки, так як ви знаєте, ця громада чи громади в Бразилії, це вже є кілька генерацій і там до великої міри в багатьох містах українська мова трохи затратилася, так що акцент на питання мови, культури був головний такий, можливо, я б сказав, головний такий момент, над якими зустрічалися учасники конференції в Куритибі в Бразилії, на якій конференції, між іншим, також були запрошені і взяли участь представники ще з двох південноамериканських країн, а саме з Аргентини і з Парагваю. А скільки, можна сказати, делегатів було на цій конференції і які були, скажімо, додаткові теми, в додатку до тої теми, яка про мову говорилася? Ще були, щодо делегатів, я, вибач, не можу тобі сказати офіційного числа, бо я зараз не маю під рукою, але, скажімо так, на око я б сказав, що було, я б сказав, коло яких 75 делегатів на цій конференції. А може навіть трохи більше. І щодо додаткових тем, ще були представлені дві книги. Одна про таких провідних членів українсько-бразилійської громади, люди, які мали вплинули на розвиток цієї громади, а друга книжка про українців в провінції Місіонес. Дуже цікаво. А чи поза справою конференції, чи були інші моменти на спілкування, наприклад, у Львові люди мали нагоду зустрічатися вечором, чи були якісь академії, чи якісь бенкети, які пов'язані з тим вашим поїздом? Так, були додаткові імпрези. 30 вересня в першій половині дня відбулася ця конференція. Відтак я мав приємність відвідати дві українські школи імені Лесі Українки і Полтаву, зустрітися з дітьми. Це велике число, дуже гарні діти, які виступали, так що була там можливість з ними поспілкуватись, а потім увечері був бенкет, який був присвячений 50-річчю Світового конгресу українців. В рамках мого візиту були також додаткові зустрічі. Я мав приємність зустріти владик Української православної церкви і Української греко-католицької церкви. В неділю після служби Божої звернутися також до парафіян в церкві, а також були зустрічі з представниками владних структур Парани. Я, між іншим, зустрічався з головою легіслативної асамблеї Парани і обговорював питання
які є актуальні щодо України, а зокрема закликав, щоб Бразилія підтримувала територіальну цілісність України на відповідних форумах, а зокрема, коли такі питання розглядаються в Об'єднаних Націях, щоб Бразилія голосувала разом з іншими країнами світу, які захищають територіальну цілісність незалежних держав, в тому числі, очевидно, і Україну, а також закликав владні структури Бразилії, щоб зробили це, що вже зробили владні структури Парагваю, а саме, щоб визнали Голодомор геноцидом українського народу. Йому також нагоду виступати на конференції Асоціації комерційної Парани, де були підприємці, були консули і почесні консули. І на ті конференції я найбільше присвятив уваги, щоб поінформувати про сучасний стан в Україні, а зокрема про значні реформи, які в Україні відбуваються, і заохочував підприємців, і заохочував тих консулів, щоб вони більше цікавилися Україною і інвестували тепер в Україну. Ми ще, Юрко, тепер ще також розглядаємо можливість до кінця року ще відбути, можливо, окрему сесію, чи до кінця року, чи на початку наступного року в окрему сесію в Верховній Раді України, де б ми озвучили, власне, нашу візію на майбутнє, а також розглядаємо ще тепер можливість відбути ще у якусь сесію в Об'єднаних Націях, оскільки Світовий Конгрес Українців є визнаною неурядовою організацією в Об'єднаних Націях і там бере участь в різних заходах, і, можливо, там на тому форумі також відповідні ще зробити захід з нагоди нашої 50-ї річниці. Але ці дві останні ще події ще є в стадії організації планування. Добре, дуже дякую. Дякую за розмову і дякую за роз'яснення всього і вашої важливої багатогранної праці. І, дорогі глядачі, це розмова з президентом Світового Конгресу Українців, паном Євгеном Чулієм. І, пане президенте, надіємося, що за кілька днів побачимося знову в Торонті. То дякуємо вам дуже за розмову. Дякую, дякую. Все приємно з вами поспілкуватись і, так як кажуть, до зустрічі.